Доброго дня, шановні! Мене звати Ігор, ви на каналі MetaBeaver, і сьогодні у нас останні та свіженькі новини про Beyond Skyrim Cyrodiil, Morrowind, Iliac Bay та трохи про Wailenwood. Багато цікавого було опубліковано, нових деталей, але для початку давайте пригадаємо, що таке взагалі Beyond Skyrim. Ціль цього проєкту – це створити майже всі провінції Тамріелю, події в яких відбуватимуться паралельно подіям Skyrim. В фінальній версії ви в будь-який момент можете залишити Skyrim і піти в будь-яку провінцію, яку забажаєте. Там вас будуть чекати свої унікальні історії, квести та пригоди. Це без перебільшення наймасштабніший проєкт за всю історію існування древніх сувоїв. Наразі робота йде над 7 провінціями одночасно. Попереджаючи ваше обурення, що чого вони роблять так багато одразу, зробили б щось одне для початку. Додаю, Beyond Skyrim – це не одна команда, а ціла спілка різних команд з усього світу, які одночасно працюють над декількома областями Тамріелю, діляться між собою наробками, досвідом та допомагають одне одному. Розпочнемо з Beyond Skyrim Cyrodiil. Як на мене, ця модифікація найближча до релізу, і нещодавно було опубліковано 2 трейлери і великий стрім. Розробники тут найактивніші і їх більше, ніж у будь-якій іншій команді. За сюжетом минуло 200 років від подій Облівіону. Cyrodiil, як і імперія, знаходяться в упадку. Королівська династія Септимів канула в небуття, а в суспільстві розлад. Але біда не приходить одна. Древні дикі ельфи Айлейди повертаються і хочуть забрати те, що колись імперія забрала в них – міста та землі. Це одна з багатьох сюжетних ліній. Гравцеві потрібно буде відновити Орден 9 лицарів, об'єднати народ і дати відсіч Айлейдам. Друга велика сюжетна лінія з відомих – це про становлення нового короля. Після смерті Тідміда II бажаючих сісти на трон вистроїлась ціла черга. Гравцеві треба буде відвідати найбільші міста Cyrodiilу і втертись в довіру до самих впливових осіб, які хочуть сісти на трон, звичайно, що виконуючи їх завдання. Після цього саме від гравця залежатиме, хто посяде на трон. Одразу відповідаю на можливо виникле у вас питання. Королем стати можливості не буде. Третя велика сюжетна лінія буде про конкуренцію магів. В грі буде 2 таких організації. Одна вже знайома нам гільдія магів, а друга – це колегія шепотів. Вступити можна буде в кожну, але вступ в одну виключає вступ в іншу, бо вони супротивники. Виконуючи завдання, ви, звичайно, що не один раз пересічете з конкурентами. До речі, гравцеві нададуть можливість спробувати ту чи іншу гільдію без вступу. Це будуть випробувальні завдання, де нас познайомлять з гільдіями, з їх ідеологією та поглядами. Що досить прикольно. Штаб-квартири гільдії магів будуть в містах, а колегії шепотів – в корчах, бо люди їм не довіряють. Четверта велика сюжетна лінія буде з гільдіями бійців. Так, їх тут також буде 2. Під час великої війни з Талмором чи Альдмерським домініоном, якщо побажаєте, та гільдія бійців, що ми знали, розкололась. Розкол полягав в тому, що одна частина членів гільдії хотіли і пішли воювати на стороні імперії, а інша частина були проти цього і вирішили залишитись найманцями. Ситуація буде такою, як і з магами. До речі, ми можемо як стати главами гільдій, так і відмовитись від цієї почесті, як у магів, так і у бійців. Додатково в кожному місті будуть окремі сюжети. Наприклад, в одному місті лютує серійний вбивця, а в іншому якийсь вампір не дає мирному люду спати по ночам. Кожне місто буде насичене лором під зав'язку. Якщо гравець забажає, то знайде просто неймовірну кількість інформації як про жителів, так і про історію. В стрімі, що вийшов буквально декілька днів назад, розробники сказали, що намагаються зробити квести максимально різноманітними. Хоча будуть і звичайні принеси-подай. Наприклад, вони взяли квест в Короллі на зачистку айлейдських руїн. Але там виявилось не все так просто. Гравцеві доведеться розпутати цілу таємницю цього місця. І вже щоб не тільки покінчити з загрозою, а й щоб хоча б винести звідти ноги. Як я вже згадував вище, в стрімі було показано місто Корролл та його околиці. Отут вже є деталі. Саме місто вже майже готове, все виглядає досить солідно та атмосферно. Воно величезне. Всі квести робочі, а NPC живуть своїм життям. Розмовляють одне з одним, їм було додано багато нових анімацій. Але все ще немає озвучення, розробники ще не дійшли до цього етапу. Корролл та місцевість навколо наразі на етапі тестування.
Після Корала розробники пробіглись по околицям міста. Тут було сказано, що екстер'єри майже готові. Також більша частина підземель. Всі села прописані, але скільки вже зроблено, не сказали. Ще по ходу геймплею завітали в великий ліс. Сказали, що значно розширили флору, додали дуже багато нових дерев. Великий ліс виглядає нереально атмосферно та якісно. Мені подобається. Головне, щоб не був пустий, щоб досліджуючи його були якісь події чи місця інтересу. Тут же в лісі засвітили нових мінотаврів та інші моделі істот. Ще завітали в поселення гоблінів, які живуть на деревах. Тут же похизувались моделькою повного сету скляної броні та меча. Виглядає нічогенько. В самій гущі лісу завітали в якесь поселення і показали одну з штаб-квартир колегії Шепотів. Ну і в кінці лісу полазили трохи по печері Акавірі. Теж все досить якісно та гарно. Додатково сказали, що буде додана деяка нова музика. Будуть замки орків і навіть квести з ними. Романтики та весіль не буде, або вони ще не думали про реалізацію такого. Будуть і дракони, але поштучно в деяких квестах. Я особисто не проти. В середньовічній RPG чому б не додати драконів? Тим паче, що якраз в цей самий час вони тероризують Skyrim. Ну і останнє – це те, що більше пререлізів не буде. Брума – це був перший і останній пререліз. Далі народ побачить вже тільки повну версію мода. Хто не зрозумів про що я, той мод, що я проходжу наразі на каналі Beyond Skyrim Bruma, це якраз є пререліз сиродилу. Скажімо так, демка від повної версії моду. Якщо чесно, багато вони не сказали, аж за 2 години геймплею. Але подивитись було на що, тож посилання залишу в описі. Ще поговоримо і про Beyond Skyrim Morrowind. Почали цей мод тільки в 2017 році, але швидкість розробки вражає. Думаю, це тому, що будь-яка робота, яка пов'язана з Morrowind'ом, завжди має підвищену цікавість. Як у гравців, так і у моддерів. Вони залюбки беруться за все, що пов'язано з цією грою. З 2017 року вони не тільки значно просунулись в розробці, а вже й готують пререліз на кшталт Бруми, який зветься Beyond Skyrim The New North, тобто Нова Північ. Після виверження вулкану Червоної гори Варденфел був майже безлюдний деякий час. Але наразі туди повертається життя. Великий дім Редоран намагається відновити хоч частину минулої величі. В пререлізі для проходження будуть доступні острови регіону Шигорад та Блікрок. Контенту обіцяють не менше, чим в Брумі. В трейлері, посилання на який я залишу в описі, видно все те, за що ми так любили Morrowind. І двемерські руїни, і хворі корпусом мутанти, гуари та навіть скампи. Для моду вже повністю написана музика, а також озвучені всі діалоги. Коротше, чекаю з нетерпінням. Ще в цьому відео хочу торкнутись новин про Beyond Skyrim Iliac Bay. Цей мод повертає гравця на території, які були в грі The Elder Scrolls Daggerfall, що охоплює 2 провінції – High Rock та Hammerfell. В моді, окрім всього іншого, будуть велетенські міста, як столиця Хайроку, Даггерфол та інші. Всього їх буде більше 5. Робота ведеться серйозна, майже все створюється з нуля. Як сети броні, монстри та 6 годин нової музики. 101 трек. Оце я розумію підхід. Озвучення діалогів також буде. Наразі вони готують пререліз, який зветься Iliac Bay Three Kingdoms, що перекладається як Три Королівства. Його було анонсовано аж в 2018 році, але в цьому році вийшов ще один трейлер. В доступному контенті ми зможемо торкнутись 2 бретонських королівств, як Фарун та Джеханна, а також абесіанських островів, які знаходяться на західному узбережжі Хаммерфеллу. Останній трейлер саме про ці острови. Виглядає все непогано. Видно, що контенту буде багато. Але щось розробка дуже вже повільна, як на мене. Дати виходу, звичайно, що немає. Ще в цьому році сказали пару слів про Вейленвуд, батьківщину босмерів, але майже нічого не показали. Сказали, що також готують пререліз. З цікавого це те, що в грі обіцяють небачену раніше архітектуру, як каджитів, так і диких племен, унікальних для цього регіону. Будуть цілковито нові істоти та тварини, яких раніше не було, як, наприклад, хижі жуки, лісові орки та велетенські кажани. Наразі в розробці вже сотні NPC та десятки квестів. Команда в них солідна, тож працюють аж гай шумить. Можливо, я трохи поквапився з цим відео. Треба було дочекатись нового року, тоді може було б більше новин від інших команд. Тому що від тих розробників, яких я не згадав, останні новини були аж в 2020 році. Коротше, як буде що розповісти, я обов'язково розповім. Я слідкую за всім цим пильно. Ну, на цьому це все. До зустрічі!